Про тренінг, 5 мотиваційних зустрічей з собою у нашу студію ми запросили розповісти і його творців, і тих, хто вже знає, що це таке. Цей формат фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді запровадили трохи менше року тому. А вже стати його учасниками змогли 3 групи бажаючих. Смілянам це, як кажуть, зайшло. Адже карантин і пов'язані з ним обмеження поставили людей перед новими викликами. І не всі готові були їм протистояти чи знайти себе в нових реаліях. Ми, як фахівці Смілянського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, маємо дуже велику кількість заходів з різними віковими категоріями та на різні теми. Але був період, карантинний період, коли всі зіткнулися з такими проблемами, як втрата мотивації, втрата якоїсь можливості для руху, розвитку і всього решта. Ми не могли зустрічатися очно, перейшли всі на дистанційно, і це дуже пригнічувало нас як спеціалістів і людей також. Саме в той період прийшла ідея попрацювати конкретно на ті питання, які турбують людей. Так і виникла ідея створити якийсь тренінговий курс, який би міг надихнути наших містян для створення чогось особливого конкретно для себе. Дуже хвилююче було збирати першу групу, тому що ми не знали, як це все відбудеться, як люди це сприймуть. Але сьогодні ми вже набираємо 4-й курс. Кожен курс відрізняється, всі люди різні. Але ми відчуваємо, що все-таки те, що робимо, є ефективним, тому що відгуки чудові, є розвиток, є ріст. Сподіваємося, ця група також буде унікальною, і ми зможемо чомусь навчитися у них і поділитися знаннями, які є у нас, і досвідом той, який вже маємо в результаті проведеної роботи. Занять не так багато, але всі вони дуже насичені продуктивною роботою. Розбираються різні теми, що згодом в самій людині складаються в єдину мозаїку і дають поштовх до дій. Ми завжди говоримо нашим учасникам, заплануйте собі 6 вівторків, тому що кожне заняття – це є окрема тема, але вони всі між собою пов'язані. Наші учасники мають домашні завдання, і вони також пов'язані одна за одною. Тому це дуже великий досвід, це дуже велика мотивація власне себе. Коли ми створювали цей курс, ми брали досвід з різних джерел інформації, з різних власних тренінгів, з там прочитаних якихось книжок, з власного досвіду, і намагалися зробити цей курс максимально якісним і скомпонувати його так, щоб кожна наступна зустріч, вона була якимось чином пов'язана з попередньою зустрічю, і щоб в цілому вимальовувалася картинка такого повноцінного мотиваційного тренінгового курсу. Цей курс також для тих, хто вже в житті щось спробував і, можливо, потерпів невдачу. Або, може, хтось має мрію та боїться вийти за буденні рамки комфорту. Тож, якщо хочете навчитися планувати час та структуризувати якісь свої плани, вам теж не буде зайвим відвідати тренінг. Бо без сумніву, всі, хто не пошкодував, щотижня пару годин свого часу отримали нові знання. Вони про це розповідають із вогником в очах. Даний проект мені дуже допоміг у веденні мого бізнесу. Я навчився планувати свій день, місяць і навіть рік. Навчився стремитися до своїх поставлених цілей в житті. Навчився висловлювати свою думку перед людьми, яких бачу вперше в житті. Тобто навіть полегшило спілкування, так, з вашими клієнтами? Так, ну, пропав той страх, який блокував висловлювати свою думку, бо людей перший раз бачиш, не знайомий з ними. І ще навіть якщо ти професіонал, а важко донести так клієнту, так? Так, так. І навіть після другої зустрічі на проєкті я повирішував деякі свої питання, які тягнулися за мною десятки років. І проєкт, він так чітко спланований, що кожен із учасників розуміє, де його слабке місце і над чим потрібно працювати. Було дуже весело, цікаво, і я вдячний тренерам Євгенію Матвієнку і Надії Мельник за те, що мене навчили, на що відкрили мої очі. Бажаю всім впевненості, здоров'я і взяти участь у даному проєкті, тому що він дійсно допомагає. Надія і Світлана проходили тренінг разом в одному потоці. Їх група виявилася найдружнішою. Всі досі спілкуються в месенджерах, обговорюють отримані знання. Та найголовніше, що є чим похвалитись. Адже після тренінгу почали бачити зміни у своєму житті. Час дуже швидко плине, і таке враження, що вони вже так давно були, що залишились, правда, тільки емоції і якісь реалізовані вже цілі, які були поставлені. І, чесно кажучи, ми вчора з знайомими спілкувалися, ну, якби я давала рекомендації подрузі про те, що варто було пройти такі
такий тренінг її також. І мені самі захотілося повторити цей досвід знову, тому що теорія, вона вивітрюється, да, залишається тільки те, що ми застосовуємо на практиці. І хочу сказати по собі, що мені ці зустрічі додали якось більше впевненості, більше знайомих, тому що я в Смілі не так давно і розширила свій круг знайомих, і це для мене теж був дуже великий плюс. Ну і в реалізації професійній мені теж це дуже допомогло. Навчилася ставити більш точні цілі, більш професійно зараз взялася, веду свої сторінки в соціальних мережах, співпрацюю з професійними, я взагалі дуже люблю професіоналів в своєму житті, і у мене зараз є помічники, які мені в візуалі допомагають, зараз шукаю гарного фотографа в Смілі, ну, тобто якось більше впевненості додалося. Просування власної справи, да. Більше розуміння, да, так? Да. Я дійсно прийшла сюди на цей тренінг дійсно за тою практикою, яка мені потрібна в роботі. Я працюю тренером настільного тенісу клубу «Енергія». І от, щоб за тобою йшли діти, дорослі, треба чомусь навчатися. Щоб вони отримували результат, треба мати цілі, планування їх та мотивація, щоб я могла змотивувати дітей. І не тільки спортивні знання. Так, так, так. Дійсно, тут більше особистості стосується, щоб ти ту дитинку з отакого довів до старшого віку, промотивував і був впевнений в її результаті. Ну, звісно, я йшла за мотивацією. Мені на той час, коли цей тренінг набирався, мені не вистачало тої мотивації в роботі. І я думаю, так, я тут її отримаю. І те, що, знаєте, та атмосфера в групі, звісно, ми потрошку придивлялися спочатку один до одного, а потім, коли по слову почали говорити, і зрозуміли, що тут можна довіряти один одному. І говорить ті речі, які потім, ну, можуть здійснюватися, отримають якийсь результат. І так було прописано мною багато цілей. І я ось на сьогодні достала той листочок, який я прописала цілі до 24 травня. І на сьогодні ми вже одну із цих цілей виконали. Моя дитина, мій учень, він потрапив на чемпіонат України, клубний чемпіонат України. І в збірній команді ми посіли третє місце. Для мене це, звісно, для мого досвіду, це класний результат. І я горжусь цим. І ще одна командочка дітей поїхала за першим досвідом на цей клубний чемпіонат України. І, звісно, ми посіли із 26 команд 20 місце. Але вони молодці, тому що вони, ну, боролися. Потім я на цьому тренінгу, мені було дуже цікаво, я поставила одну із цілей, що якщо я буду проходити наступні тренінги, я їх буду виконувати до кінця домашні завдання, тому що тут трошки щось я не довиконувала. І ось я проходила наступний тренінг, я його пройшла, я пропрацювала те, за тим, за чим я прийшла на той тренінг, це був уже наступний, ну це була одна із моїх цілей – робити домашні завдання. Що я ще хочу сказати? Ну, звісно, це мій клуб настільного тенісу «Енергія», я його бачу, що це одна команда дітей і батьків. Для мене це дуже важливо. Не тільки діти, да, яких я оточую, а щоб батьки, ми була одна команда. І тому, ви знаєте, це воно як колесо. Колесо покрутилося, і воно все потягнуло за собою. І ось перед Новим Роком нас запросили на змагання, а я захворіла. Звісно, тренер везе дітей на змагання. І тут моя команда батьків, вони так згрупувалися, організувалися, і вони повезли з собою 9 дітей. І я, лежачи вдома, дистанційно просила, скидайте відео, я вболівала за них, я десь там маленькі підказочки, де могла, писала. Ну, мені було дуже приємно, що моє місце, ну, зайняли батьки, яким я могла довіряти, ну, моїх же дітей, яких я треную. Для мене це був великий такий результат, тому що, знаєте, іноді з батьками буває складно. Ну, для того, і щоб за тобою йшли люди, треба навчатися. І ось це навчання, щоб ти був цікава людина, щоб ти була цікава особистість, тому що ти з дітьми спілкуєшся. Не тільки про теніс ти спілкуєшся, а спілкуєшся про життя. Коли ти віддаєш дитину на якийсь гурток або до репетитора ти ведеш, що ти, кого ти шукаєш? Особистість.
професіонала ти шукаєш, да, якому ти можеш довіряти. І не тільки професіонала, а рекомендацію ти ще шукаєш, щоб тобі хтось порекомендував цього, да, тренера, вчителя. І ось цими професіоналами, звісно, для мене вони стали, це Надія Мельник, Євгеній Матвієнко, тому що, ну, їх роботу я вже знала, я з ними вже співпрацювала, у мене довіра до цих людей, до цієї служби соціальної. Ну, ось, напевне, так воно і вийшло, моє колесо крутиться, і ще цілі є, і я дуже вдячна за цей тренінг. 5 мотиваційних зустрічей з собою об'єднує смілян різного віку та різних сфер діяльності в єдиному бажанні – навчитися досягати своїх цілей. Зацікавились і ви, тож не пропустіть наступні набори груп учасників на цей тренінг. Ми зараз набираємо вже 4-ту групу і дуже цим задоволені, хоч і дещо переживаємо. Хочу нагадати, що стартуємо ми вже 8 лютого, у нас вже буде перша зустріч. Для того, щоб прийняти участь у тренінгу, треба обов'язково зареєструватися в Google формі, яка є на сторінці Центру соціальних служб у Фейсбуці. Тож, якщо ви відчуваєте потребу у підвищенні власної ефективності, у пошуку додаткової мотивації, ми вас запрошуємо до себе на тренінговий курс «5 творчих зустрічей з собою».